Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Починається плач гітари. Розбиваються дзбани ранку, починається плач гітари. Вгамувати її не варто. Не вгамуєш її, намарна. Монотонно, ніби хвиля, плаче гітара, ніби вітер над снігопадом. Плаче гітара, не вгамуєш її, намарне. Так плаче за далю мари півдня пісок гарячий. Камелій благає білих. Так плаче стріла без цілі. Так вечір без ранку плаче. На голім вітті вмирає вранішня перша птаха. О, гітара, конає серце на п'яти разі п'ятих шпагах. Це вірш «Гітара» Фредеріко Гарсі Лорки в перекладі Стуса. Видачі поезія «Київміста» на радіо 98 FM. Київ 98 FM. Заговоривши про гітару, я заговорив навмисно про гітару, тому що сьогодні в мене в студії гість, ну, в першу чергу бард, поетка і волонтерка Хельга Дживаго. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. І з Днем Незалежності вітаю. Вас також. Вас і також всіх. І всіх. Всіх, хто нас слухає і навіть, напевно, дивиться. Я сподіваюся. Для тих, хто дивиться, будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте лайки, натискайте дзвіночок. Це важливо. І шарте. Поширюйте інформацію про київську і українську поезію. Вірно. Отже, переходимо до нашої чудової гості. І ще раз добрий вечір. Коротенька справка про себе. Дуже творча, чесна, відкрита, комунікабельна. Скоріше за все, не піде на роботу, від якої не отримую задоволення. Саме так. Має хобі співати, малювати, грати на музичних інструментах, гітара, фоно, значить, і бонг навіть. Пише вірші, пісні і музику. Робить хендмейд став, штуки всілякі, да? Так. Прикраси, відкритки, чудово. Відразу я... Волонтерська діяльність. Я з тобою познайомився в першу чергу на поетичних дуелях, і про тебе мені розповідали, що вона там якось не змогла прийти, тому що зайнята була в своїй волонтерській діяльності, щось таке. Потім я тебе побачив в оточенні твоїх якихось колег, напевно, теж, чи то з фронту, чи волонтерів, чи не знаю. Військових, так? Так, звісно. А, це мої звісно. Друзі. І у тебе футболка «Карпатська Січ». І, ну, всі принади волонтера. Розкажи про себе як про волонтера. Я не вважаю взагалі себе якимось великим волонтером. Я, як і багато дівчат, на початку повномасштабної війни пішла волонтерити, готувати для хлопців смачну їжу. Ми посиділи там тиждень за 5 днів вдома, зрозуміли з дядьком, що ми вдома не всидимо. Він подзвонив знайомій волонтерці. Олено, де потрібна допомога? Вона сказала, ідіть на 112 ТРО, і ми пішли. От, прийшли туди, що робити? На кухню, коли ти ненавидиш мити посуд, куди підеш волонтерити? На кухню. От, і так і сталося. Потім десь в кінці березня наша головна Оленка, в якої позивний Біла, вона тепер мобілізувалась, служить в НГУ. От сказала: Оля, дівчата, треба допомогти на Карпатській Січі. Ми взагалі не знали, що це таке. Ну ми знаємо, що це якийсь бойовий підрозділ, також ДФТГ на той момент. А в мене мав бути взагалі пів вихідного перший раз за дуже-дуже довгий період. Я така, ні, будь ласка, я ж хотіла відпочити хоч якось. От, ну, треба. Поїхали ми на Карпатську Січ, і так сталося, що туди я потім і перейшла, і стала, власне, завідувати тою невеликою кухнею, от, яка була на київській базі. І там дійсно зустріла
по духу своїх людей. Там ми з Юркешем, є в нас такий прекрасний артист, робили концерти для хлопців теж, він там, які дуже також служить Карпатській так, Січі. Так, Юркеш являється бійцем Карпатської Січі. Він поєднує службу і концерти, тому що він все-таки медійна людина, дуже талановитий артист, який може своїм талантом заробити багато бабосиків. На тактич... Ти думаєш, у нас можна тактичні... заробити багато бабосиків? На музиці? Такі для хлопців. Ну, дай Боже. Ну, може, в вони, цих умовах. Вони роблять тури за кордоном. Чому, да, чому він там офіційно не мобілізувався, щоб мати змогу їздити і, власне, заробляти ці кошти для Карпатської Січі, для інших підрозділів, тому що машини і все інше, те, що таке дороге, і кажуть, от ми вам вже присилали. Ну, це розхідник. Це тупо розхідник. Тачка може прожити один день напередку, а може місяць, а може дійти до кінця війни. Але постійно треба ремонти. Ну, і ти була там все. Півроку перші, да? Чи рік? Ну, перші півроку я займалася активним волонтерством. Ну, от, власне, в батальйоні, ну, ти займалася активним... Січ. Так, волонтерством. Це була, власне, кухня і співання пісень, моральна підтримка, скажімо. Тобто так. Ти співала пісні для військових також, так, окрім так. того, що допомагала і готувала їсти. Так. Може, ти продемонструєш, які саме пісні, хоча б одну з них для нас, і ми почнемо слухати. Ти ж все ж таки бард. А давайте заспіваю пісню, яка, власне, була і написана перша в період повномасштабної війни, після такого творчої коми невеличкої. Власне, коли я і прийшла на Карпатську Січ. Називається вона «Відверті». Тепер ділиться життя до війни і після під вибухи. Народжується пісня, рідними стають люди чужі. Небо таке блакитне, чисте, розривають градів, і куль свисти, бо і на межі, і ми на межі. Всі морі ненависті, митями так хочеться ніжності, коли я на межі своїх можливостей. Посеред війни, посеред смерті, давайте будемо, як ніколи відверті, як ніколи відверті будемо, як ніколи, як зберегти надію в серці, коли воно на шмаття рветься, втрати нові, в нім рани нові. А ті чужі, що рідними стають твої рани, зашивають посмішками, нитками, розмовами, римами, рядками. Всі морі ненависті, митями так хочеться ніжності, коли ми на межі можливостей. Посеред війни, посеред смерті, давай ми будемо, як ніколи відверті, як ніколи відверті будемо, як ніколи, як ніколи відверті. Смерті. Війна це була в кожному з нас, а ми не чули і не добачали крізь морок брехливих образ. Ми друзів, братів, коханих втрачали, Мордор, твоє око не спить. Ти хочеш мій край з землею зрівняти, та сяє ще нашого неба блакит, і буде ще воля колосцем буяти. Ці морі ненависті, ми
дітями так хочеться ніжності, коли ми на межі своїх можливостей. Посеред війни, посеред смерті, давайте будемо, як ніхто не відверті, як ніхто не відверті будемо, як ніколи, як ніколи. Тепер ділиться життя до війни і після, під вибухи народжується пісня, рідними стають люди чужі. Ось тут на межі, ось тут на межі. Ось так. Це гарно. Пісня присвячена в першу чергу всім тим, хто стали мені рідними тоді і зашивали мої душевні рани своїми розмовами, посмішками. Ти ж досі спілкуєшся зі своїми побратимами, для яких готували, так, допомагали? Так, ну, тих, навіть був такий прикольний випадок. Колишній мене закинув, що я сильно захопилась романтикою війни. Скажу вам по секрету, в війні нема романтики, і дуже є мінімальна війна – це кров, бруд і смерть. От. Але так вийшло, що саме оці хлопці з «Сокіл» є такий підрозділ. От, це навіть не підрозділ, це організація, яка взагалі існувала там ще в минулому столітті, і вони продовжують цю традицію. Якщо цікаво, загугліть, це, ну, дуже класна патріотична організація. Коротше кажучи, це хлопці-сокільці. От, і вони брали участь в боях, коли поклали дуже багато, зробили дуже багато хороших русських. От, і там була якась стаття і фотографія з полем, там дуже багато тіл. І так я придивилась, і дивлюсь, ніби прям викладено «Оля». Я така, я виклала цю фотку і написала «Колишній, закидує мені, що я захопилась романтикою війни. А як же ж трясся неї не захопитись, коли десь під Бахмутом хорошими москалями викладають твоє ім'я?» Ну, і хлопці ж написали в коментах, і не просто хтось, а ти ж нас годувала, ти ж нам співала. Кажу, так, не дарма я вас ганяла. Не дарма. Не дарма ганяла вас за брудні тарілки. Ти коли почала писати пісні? Взагалі десь так, в класі п'ятому. Це були якісь, ну, там... Ну, такі притомні вже пісні, які реально можна комусь... Якщо пісні під гітару, то співати, років 16. Я сама навчилась, я самоучка, так, я там не ідеально граю, але от я іноді навіть така, о, клас, звучить, це буде акорд. Ну, ти ж писала на військові теми, зараз пишеш на ці теми. Я писала завжди на теми, якісь для мене, можливо, там болючі, звичайно, там в дівчаток у всіх є там кохання нещасне, або якісь філософсько-соціальні, можливо. Ну, коли в країні почалась війна, звичайно, я почала писати на військові теми. Ну, я маю на увазі, коли війна 10 років. Так, а не, 10 вже, да. А не 2. От я до чого веду. Я сподіваюся, що перемога буде скоро. Скоро це поняття, звісно, таке неконкретне. Дуже неконкретне. Дуже загальне. На жаль. На жаль. От я і кажу, скоро. Як ти гадаєш, як швидко ми перейдемо з військових тем на побутові, на вічні теми після перемоги? Як довго триватиме оцей реабілітаційний стан в країні? Мені здається, це все залежить від, власне, соціуму, його рівня. Формую думку зараз. Рівня усвідомленості. І, бо зараз ж, на жаль, не всі навіть усвідомлюють, що в країні в нас війна вже 10 років, і не 2 роки. Навіть не всі усвідомлюють, що війна 2 роки. Ну так. От. Я думаю, що це треба робити поступово.
ну, давати якісь прогнози, насправді, іноді все може бути настільки неочікувано. Ну, це не прогноз. Мені здається, це скоріше твоя думка, от як ти гадаєш. Тому що ти спілкувалась з військовими, ти... Я думаю, як буде. Для тих, хто в темі, військові, волонтери, родини військових і волонтерів, діти військових і волонтерів, для них ця тема буде існувати завжди, до кінця життя. Вона буде йти червоною лінією через їх життя. Можливо, да, вони будуть там більше слухати там більше цього чогось позитивного, або надихаючого, або так більше там на якісь інші теми пісні. Для тих людей, яких вона не торкнулась, воно так швидко і закінчиться. Воно так швидко і закінчиться. І її нема досі, так. Мені здається так. Тому іноді, коли я от бачу, що люди, ну, вони не дуже в темі, я спеціально співаю їм такі пісні, коли це, да, там, або концерт, або якась компанія, щоб, ну, максимально їх торкнути в серце чи в душу і перевірити, чи воно там є. Ну, я тобі тоді пропоную торкнути ще раз гітарою і нашу душу, і серце, і перевірити, чи у нас воно є. Я впевнений, що є, адже ті, хто слухають нашу передачу, люблять поезію, пісенну поезію в тому числі, тому це якраз доречно. Так, а якщо казати на рахунок серця, то місце почуттям є навіть посеред війни. Особливо, коли у нас є такі прекрасні дівчата українські, які дійсно не просто красиві, а які справжні валькірії при тому, так? І одна з таких, теж моя подруга, з якою ми здружилися, парамедикиня з прекрасним позивним «Фіалка». Чудово. Якій, власне, і присвячена ця пісня. Фіалка твої карі очі, його бентежить серед ночі, мов зорі у небі пророчі. Фіалка твої ніжні губи, то його мрія, його згуба. Ну де ж від твого серця ключі? Ти цвістимеш вічно всесвіті безмежені, ти така прекрасна, уже обережна, бо люди злі навколо, ти не пускай ніколи душу без шипів, ти хто без бахів, ти цвістимеш вічно всесвіті безмежені, ти така прекрасна, уже обережена, бо люди злі навколо, ти не пускай ніколи в серце без шипів, ти хто без бахів. Серпанком ніч ляга на плечі, на вас обох тактичні речі і ніжність ця. Хіба тут доречна, та почуття здійняли парус, коли ще жити, як не зараз, посеред війни. Її міцніше обійми, бо над свістину вічно світі безмежені, вона така прекрасна, будь з нею обережним, бо люди злі навколо, ти не пускай ніколи до ваших двох світів, о тих, хто без бахів, вона цвістима вічно, де світі безмежені, вона така прекрасна, будь з нею обережним. Хай справжнє навколо, ти не пускай ніколи до ваших двох світів, о тих, хто без бахів.
все собі повторюю, не звикай до людей, мала, бо людям їхати на передову. Твою правила диктує жорстока війна, а мені ще лишатись в тилу. Всім тим чужим, хто стали рідними, хто карбується на серці акордними римами, словами, сльозами, мовчанням, обіймами, з ким пліч-обліч, хоч полями мітними. Я тобі, мала, цю пісню присвячую, такі тендітні і сильні, з поглядом недитячим вже, і всім тим крезі, як ти і як я, хай береже вас вічно небесна броня. А ти цю стиме, ще від кіно, все світі безмежні. Та прекрасна, будь обережена, бо люди злі навколо, ти не пускай ніколи душу без шипів, тих, хто без пахів. Ти все стимеш вічно, все в житті безпечні, ти така чарівна, будь обережена, хай справжнє навколо. Ти не пускай ніколи в душу без шипів, ти хто без бахів. Я думаю, що цю пісню можна присвятити Фіалку. Якщо ти мене чуєш, тобі привіт, ця пісня завжди звучить для тебе. Фіалці і, відповідно, всім нашим жінкам-волонтеркам. Так, дівчата. Да? Я всіх вас вітаю з Днем Незалежності. Будьте прекрасними і незалежними. Тому що ви теж виборюєте цю свободу на рівні з хлопцями. Чудово. Чудово. Згоден. Абсолютно згоден. Ну, прийшов час розповісти, що відбувалось на минулому тижні, а саме в поетичних дуелях і на першій каві. Поетичні дуелі. Був фінал, і фінал незвичайний, адже переможців два. Це Богдан Баєв і Світлана Ткаченко. Фінал цей був мега-феєричний. Так, це було дуже незвично. І Хельга, да, Хельга була присутня там, і навіть брала участь, і, на жаль, просто не вийшла в фінал, але менше з тим. І перша кава, на якій переміг Ян Станіславський і офіційно сказав, оголосив, що він закінчує писати вірші, і віднині ми не почуємо жодного вірша від нього, тільки проза. Подивимось. Модератор Вадим Ксьонц вручив йому ту каву, і слава Богу, Ян цікавий автор, раджу поцікавитись його творами. Ну що ж, п'ятниця. Субота – це літературні вечори в місті Києві. Ще раз нагадую, Моді Art & Wine – це поетичні дуелі. Там ще літвечори, мається на увазі поетичні дуети. Там багато рубрик, можна так сказати. Якщо ви хочете подивитись і узнати більше про це, подивіться, будь ласка, передачу з Андрієм Розказовим. Там більш детально все, і послухайте, там більш детально все описано. Ну, отже, Богдан Баєв, Світлана Ткаченко, поетичні дуелі, перша кава, Ян Станіславський. Ну, а ми повертаємось до нашої гості. І, Хельга, у тебе був нещодавно виступ в Докері. Так. Ти не згадала, це в неділю. Це неділю. Ти сказала, що небагато людей прийшло. Хто в основному твоя аудиторія зараз? Ви знаєте, іноді, ну, типу, це навіть неочікувані люди якісь, ну, це мої друзі військові, так, яким подобаються мої пісні. Угу. Хтось з них зараз тут, да, по службі, так, тому вони і по можливості. Хтось, бо багато хто не зміг прийти з тих, хто хотів, теж через службу, власне. От, але друзі прийшли, наприклад, хлопець з позивним Аргентина, от, який приїхав сюди воювати з Аргентини. Він українець, але він виріс в Аргентині. Тобто він діаспорянин? Ну, можна так сказати. Його мати просто... Аргентинський українець? Так. Його мати поїхала просто туди, коли він був маленький, і він там виріс, але воювати він приїхав за Україну, тому що, ну, по-іншому не міг. От. І він також прийшов
зі своїми друзями-аргентинцями, власне, вже справжніми аргентинцями. Дівчина, яка теж зараз боєць на українському фронті, вона, здається, снайперка. От, і ще з одним бійцем, який теж являвся бійцем Карпатської Січі. На якийсь момент. А скільки приблизно людей? Ти сказала, що небагато. Зрозуміло, але цікаво, скільки? Що, ти, що для Хельги Дживаго небагато? Ну, в цілому було десь 20-20 чимось людей. Ну, я там не рахувала. Ну, приблизно. Ну, там, ну, звичайно, там прийшли там наші. Мама моя не прийшла. Мама, камінь твій огород. Ну, нічого, вона вибачилася, вона побажала мені вдачі. Зазвичай вона на всіх моїх концертах. Вона мій перший критик, мій перший редактор. А скажи мені, ти на своїх музичних концертах читаєш вірші свої? Так, так. Це обов'язково в програмі, чи це виникає спонтанно? Не обов'язково, але, от, наприклад, програму, яку ми зробили разом з моєю подругою, теж прекрасною, як сказати, бардинею. Ні, співачкою, так. Співачкою, так, в неї теж свої прекрасні пісні, які пронизані. Як її звати? Тема Гала Хаблак, так. Вона теж волонтерить постійно, допомагає тваринам, робить свічки, постійно щось кудись відправляє. Возила навіть собак за кордон, щоб передати їх новим власникам. Активна волонтерка? Так, так. Ну, це людина з активною патріотичною позицією, ну, яку ми самі в собі зростили, поміняли, перестали розмовляти російською мовою і все. Повернемось до віршів. І забули свої російські пісні. Ну так, повернемось до віршів. Які вірші ти зазвичай читаєш в своїх програмах? Ну от ми в цю програму додали декілька віршів, які, знаєш, такою... Можуть бути передмовою для пісні, наприклад. У Галі є дуже класна пісня. Господи, забув, як вона називається. От. Галі, вибач. От. Але от вірш, наприклад, де він? Який називається «Я всесвіт», перегукується з темою пісні. Отже, прочитаю його для вас. Привіт тобі, світе бентежний. Привіт і вам, всі душі живі. Закохана я в життя це безмежно. У сонце, у зорі, краплинку на дикій траві. Посеред війни так тонко і гостро. Цю грань між життям і смертю. Відчуваю, як прагне життя сам простір. Коли на обличчі сонце і сльози небесної тверді. Привіт тобі, світе, я, всесвіт бентежний. Привіт тобі, враже, ти, кров на дикій траві. Привіт тобі, друже, знай, я і є це життя безмежне. Я, сонце, зорі, краплина світла у душах, що вічно живі. Скільки віршів зазвичай звучить в програмі? Якщо в концертній програмі, так. Я, ну... 3-4 вірші досить для того, щоб він має бути в тему, цей вірш. Так, не просто, або от я хочу прочитати вірш. Ну, має, ну, бути, так, все, має бути якийсь певний сценарій, або якщо пішли не за сценарієм, це має бути або від серця, від душі, да, от якщо там, або хтось щось сказав, чи попросив, чи якась тема, чи згадали когось загиблого, тому що зараз кожен день, так, на концерті ми також згадували Галіного друга, який загинув в минулому році, здається, так. В нього був позивний Барвінок. І Галя грає зараз саме на його гітарі, яку він їй подарував. От, звичайно, ми його вшанували хвилиною мовчання. Молодці. Ти брала участь у музичних збірах для військових? Багато музикантів створюють якісь заходи для того, щоб зібрати кошти там, на дрон, турнікети. Один раз це був концерт в Солом'янському районі, я не пам'ятаю, як. Це Солянка була? Там було багато різних музикантів, правильно було, розумію? Так, так. Це були декілька це були і музиканти, і поети, гурт «Хто де» там виступав, і ще декілька Мар'ян був у нас поетів, нещодавно. І так,
Маріан теж ми так заприятелювали. Хороший хлопець, цікавий. Да, цікавий. І там ми зібрали, власне, я перерахувала ці гроші на потреби Карпатської Січі. Там було не дуже багато, але ми збирали на дві, тоді хто де збирав, угу. На потреби, здається, чи 53-ю, я вже не буду брехати, не пам'ятаю. От, то ми розділили якраз, і їм кинули в ящичок, і нам кинули в ящичок, і все було класно, хоч щось так. А скажи, яку музику слухає Хельга Дживаго? Я слухаю музику під настрій. Іноді мені не хочеться нічого слухати з українського. Я люблю хардкість, угу. Я люблю симфорок. А ти більше слухаєш українського чи зарубіжного? Враховуючи, що я останнім часом дуже мало музики слухаю, але останнім часом 50 на 50. Я, тому що я відкрила для себе класні українські гурти. От, мені подобається гурт Веремій. Угу. От, вони дуже класні. Карна. А книги читаєш? Книги дуже люблю читати, але останнім часом, на початку повномасштабної, в мене були свої життєві стреси, вишенько через весь тортик пішла повномасштабно. Ти його не відчуваєш, але вже він накоплюється. І, на жаль, захисна реакція мого організму, я сприймаю дуже мало інформації. Угу. Тобто я останні книжки, які я прочитала, крайня прочитана, це, власне, книга мого друга, який має псевдонім поетичний М'ячеслав Рисич, от «Драконоборці». Угу. От така невелика книжечка, він обіцяв, що це буде трилогія. Це останнє, що я прочитав. Це книга, це таке українське фентезі, змішане з історичними фактами. Досить така, знаєте, і легка, і цікава література. От ти пишеш музику, ти пишеш вірші, ти співаєш. Чому, на твою думку, треба займатися літературою і музикою? Взагалі? Так, взагалі. Я цим займаюся. Ти пишеш, коли ти не можеш не писати. Воно просто з тебе пре. Якщо ти його не випустиш в зовнішній світ, воно тебе вб'є. якщо грубо кажучи, да? Про це гіпертрофовано казати. Так. От, і взагалі це культура. Музика, поезія, література, проза. Так а для чого людям треба цим займатися? Для чого? Щоб... Тим більше під час війни. Щоб рівень свідомості не падав нижче плінтуса, щоб люди... Все одно культура. Дивіться, якщо прибрати культуру, прибрати музику, поезію, лишити лише військову справу, що в нас лишиться? Але, можливо, тоді ми будемо ближче до перемоги. Але тоді ми будемо як Спарта, яка втратила себе після того, як стала військовою державою, і просто потім вони їх винаймали так, як військо. Вони втратили, в них була своя культура, своя поезія, своє мистецтво. Так, в них кожен був воїном, але за рахунок те, що в них пішов перекос, от в нас не має стати цього перекосу. Так, на жаль, настав такий час, коли майже кожен в нашій країні пов'язаний з кимось, хоч якось. Так. І, в принципі, так зараз і має бути. Кожен має вносити свою лепту, свій вклад. Ти або, на мою думку, так, ти або військовий, або працюєш. Якщо ти звільнений військовий, ти працюєш, приводиш здоров'я в порядок. І робиш далі щось там, де ти можеш, на своєму місці. Угу. Плетеш сітки, донатиш, співаєш, в'яжеш хлопцям шкарпетки, печеш щось. Кожен, можна багато всього перераховувати, так? Так от, культура, музика і література – це дуже важлива складова душі і серця країни, так? Щоб ми не обидлились. Тому що, якщо в нас лишиться лише військова справа, це буде просто, грубо кажучи, натовп, який може наваляти одне одному.
і натовп тих, хто буде ховатися по підвалам. Ну, я розумію твою думку. Я не думаю, що саме так це буде, але менше з тим, я абсолютно згоден. Це якщо гіпертрофовано, так? Да? Але я абсолютно згоден з тим, що культура має бути присутня і не дозована, а в повній мірі, наскільки це можливо. І так само в нашій сьогоднішній передачі. Тож я прошу заграти нам ще одну зі своїх пісень. Так, що ж вам таке заграти? Нема пісень про культуру. Ні, не треба про культуру, заспівай нам, це культура. Це культура. До речі, культура, якщо казати про наш фольклор, він у нас досить багатий і підтиранений нашими сусідами. Ну так. Так, вони, тому що вони своєю псевдокультурою, псевдоісторією намагались замінити нашу. Ну так, про це існує багато. От тому і має існувати на наша культура, музика і поезія, щоб підтримати. Ну так, щоб воно було, звісно. У нас знову з'явився новий фольклорний герой – Бавовнятко. Бавовнятко, так, чудово. Так, який народився просто через неправильний переклад. Це така коротенька. Я кажу, у мене півтори веселих пісні, оце пів пісні, але її всі дуже люблять. Ну, давай. Так. Отже, пісня про бавовнятку. Ми були досить мирні і ненахабні, та приперла русня. Сюди свої граблі прислав Куйлов Україну. Вбивць і шайтанів за силу зробить з них доброго для баштанів. Баштанів, херсонських баштанів. Де для кримських гір століттями спав дикий звір. Приперла знов русня. Буде ви дурні бавовня. Грайся, грайся, бавовнятко, на позиціях ворожих. Не шкода, ми відбудуєм, бо ми точно переможем. Мило, мило, бавовнятко, дикі-дикі оченята. Бавовнятко грає, грає, зайвоє пісня. Країно. Так, Днем Незалежності всі українці. Гарна композиція. Взагалі у тебе гарні пісні, мені подобається. Я жалкую, що не потрапив на твій виступ в неділю. Але я думаю, що це не останній. Я теж сподіваюся, що це не останній. Це тільки початок. Та тільки початок. Але, на жаль, не початок нашої передачі. Ми підходимо до завершення, буквально підходимо до завершення, тож я завжди прошу своїх гостей принести вірш улюбленого поета або актуальний вірш, не свій вірш. Так само я попросив Хельгу, і я сподіваюся, Хельга не забула це зробити. Ну, впевнений погляд в телефон говорить про те, що не забула. Хто це буде? Це буде Тетяна Власова. Так. Власне, ми приятелюємо, ми познайомились На початку війни, коли їздили разом в Нову Каховку теж давати якийсь концерт для військових, там чи День міста був, чи щось подібне. От, власне, я там теж читала декілька своїх віршів зі сцени для великого натовпу, і люди позатикалися. Яка реакція була у людей? Ну, хтось там гомонів, а хтось
ну, типу, завмер і слухав, і я навіть там побачила в когось сльози. І це так тобі, знаєш, на душу. О, а я дістав туди, куди. Дістав, куди, так, да. так. Це був постріл. Згоден, влучний. Це круто. Отже, вірш «Пташка». Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красиво в своїй силі, сильно у своїй красі, танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті і роздерті. Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, куди ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше це все не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй для них, пташко, вперто, без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті, бо це танець твого життя. Пташка Тетяни Власової від Хельги Дживаго. В передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». З Днем Незалежності. На все добре, дякую. Днем Незалежності, Україна. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM.